Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора близько 13:00 трапилася аварія кортежу коханки Путіна. Як передають джерела, в аварію потрапила і машина Кабаєвої, яку терміново доправили до лікарні. Стан невідомий, але як пишуть джерела, судячи по фото машини, які вона отримала, стан серйозний, а всередині Кабаєва була сама. Тіло жінки доставили до реанімації, пише телеграм-канал «Кремлівський Щур». Декілька днів тому, згідно наказу Патрушева, уже вдруге було затримано Кабаєву та все її сімейство. Вона відмовлялась їхати на прощання. Сказала Патрушеву в лице, що розповість всю правду. Звісно, Патрушев цього дозволити не може. Кабаєва з дітьми наразі в одному із маєтків під охороною. В неї обмежений доступ до соціальних мереж. Та взагалі будь-якого зв'язу із зовнішнім світом. Втім, всього решта в неї достатньо. Сьогодні аварія кортежу, як то кажуть, совпадіння, не думаємо. Що ж, президент РФ Володимир Путін давно має проблеми зі здоров'ям. Відповідні дані підтверджують з різних джерел, заявив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в інтерв'ю РБК Україна. Але, на жаль, та інформація, яка поширювалась останнім часом з російських анонімних джерел, не перевірена і орієнтована передусім на внутрішню російську аудиторію з певними цілями, додав він. За словами Юсова, чим більше успіхів здобуває Україна на полі бою, тим більша ймовірність, що Путіна усунуть до закінчення війни чи після остаточної поразки Росії. Чим більше рішучою є підтримка України з боку вільного світу і протидія російській агресії, посилення санкційної політики, тим більше створюється передумов для власне конфлікту еліт у самій Росії. Це очевидні тези. Сценарії можуть бути різні, і Україна до них готується, зазначив представник ГУР. Серед іншого розглядається і варіант, що усунення президента РФ не призведе до завершення війни, якщо це відбудеться, поки тривають бойові дії. Це пов'язано з тим, що Росія давно хоче знищити Україну. Так було і за Петра, і за Сталіна, і за інших російських диктаторів різних періодів. Розраховувати на те, що усунення чи загибель однієї людини вирішить усі наші проблеми, було б неправильно. Але те, що це створить певне вікно можливостей для України і для самої Російської Федерації щодо перезавантаження, реорганізації, реформування і відмови від всієї спадщини воєнних злочинів, рашизму, це факт. Як це вікно можливостей буде використано і нами, і самою Росією, це наразі відкрите питання, підсумував Юсов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.